Коли навколо війна, відключення електроенергії, тепла, води, здається, такі умови мали зламати український народ. Та наші жінки непереможні. Вкотре, запаливши Віфлеємський вогонь, відбувся всеукраїнський молитовний сніданок, де жінки з різних куточків країни, різних конфесій зібралися навколо молитви за наше мирне небо. Усі разом, доводячи, що їх дух сильніший за будь-які негаразди. І насправді цей захід, як всеукраїнський жіночий молитовний сніданок, він унікальний. Ніде в світі немає такого формату, саме такого формату. Є різні жіночі клуби, є різні зібрання жіночих громадських організацій, які реалізовують ті чи інші гуманітарні проекти, гуманістичні проекти. Наш проект виключно духовний. Зараз, у час повномасштабного вторгнення, коли в кожну українську сім'ю чорне крило війни зайшло, і наша молитва, вона набула особливо сенсу. Навіть коли звучить сирена, захід не переривається, адже віра сильніша за перешкоди. Ми знаємо, чого ми зібралися, і жодної людини, котра мала сюди прибути, не було ні тіні страху. Як ми втратимо страх, а ми його вже втратили, то ми тоді переможемо. І тішить, що ми вже навчилися не ділити країну. Православний, греко-католик, баптист, євангеліст – ми разом. Молитва матері сильніша за високоточну зброю і війну. Адже сьогодні, як ніколи, ми бачимо, як необхідна єдність, єдність жіноча, якою є сила молитви, особливо материнської, за воїна, за сина, за доньку і за всю Україну. В залі були присутні матері і дружини наших захисників, які віддали найдорожче – своє життя. Сьогодні сьогоднішній захід, я була запрошена до 1 грудня до дати гибелі мого чоловіка. На сьогоднішньому заході я вдячна організаторам цього заходу і хочу звернути увагу на пошуки наших безвісти зниклих, на допомогу їхнім родинам, на допомогу родинам загиблих воїнів. Я хочу їх обійняти кожну маму від щирого серця і зазначити їм, що вони не одні. Я всією душою обіймаю вас своїм серцем і хочу сказати, що готова і я, і дуже багато людей, які готові вам допомогти. Віра найбільше скріплює сили душі, особливо у найтяжчих життєвих ситуаціях, великому нещасті, терпіннях і боротьбі. Віра в Христа дає найсильнішу і часто єдину поміч. Я вірю, що ми живемо в особливий період для України. Господь нас помістив саме жити в цей час. І я думаю, що нарешті наш український народ, наші Збройні Сили поставлять цю історичну крапку, про яку мріяли всі пращури, про яку боролися століттями наші воїни ще до нас. І нарешті зараз це відбудеться. Україна буде дійсно незалежною, самостійною, прекрасною, квітучою. Я вірю, що ми все відбудуємо, тому що Господь на нашій стороні барикади. Ця подія виступає як маркер внутрішньої єдності нашого народу. Цей захід – це просто, можна сказати, відродження таке. Відродження нас, відродження України. Ніколи людина не буває такою великою, як в ту хвилину, коли вона схиляє коліна перед Богом. Ми молилися разом, з трепетом в серцях, можливо, і сльозами, і з стиснутими зубами. Але всіх нас сьогодні об'єднала незламна віра, що війна неодмінно скінчиться. Жінки – це майбутнє відродження нації. Окрім того, щит та підтримка, щирі сліз і молитв, які лунають з їх вуст, немає меж. Не дивлячись на загрозу для життя, труднощі і переживання, продовжують вести духовну боротьбу. Сьогоднішній всеукраїнський молитовний сніданок доводить усю їхню силу та мужність, а ще віру в наше майбутнє.